Про Дмитра Сагана, солдата-піхотинця з села Лугове Хмельницького району, рідні не знали нічого протягом року, розповідає староста села Оксана Горбатюк. В листопаді 23-го року він пропав безвісти. Всі ми надіялися, що він в полоні, він повернеться живий. 11 жовтня ми знали, що був збіг по ДНК і повідомили сім'ю. Важко повідомляти, мені важко як матері, яка теж має сина на фронті. Він буде в пам'яті всіх односельчан, він буде в пам'яті живий. Надія, однокласниця загиблого, розповідає, його мати мала погані перечуття ще рік тому, і вони справдилися. Мама дуже важко, їй приснився сон, що Діма приїхав у відпустку, і коли вона його гукала, він до неї не обернувся. Вона сказала, що я зразу поняла, що сина мого, каже, нема. Вона жила з цим, що вона знала, що його нема. Вона сказала зразу, що він не в полоні. Із її слів, Дмитро був кращим учнем не тільки в їхньому класі, а й в школі. Однак вчитися далі після школи він не пішов, бо родині було скрутно, каже староста села. Зростав він з матір'ю. Батько його брав участь у Афганській війні і помер до 40 років. І все виховання дітей лягло на плечі матері. Його односелець Анатолій розповідає, Дмитро в 2015 році пішов в АТО добровольцем, а в 22-му повернувся на військову службу. А що робити? Ходити скриватися, немає сенсу. Дякуємо йому за те, що він захищав нашу державу. Біля траурної світлини церкви весільний коровай. Дмитро не встиг одружитися, каже однокласниця Надія. Він віддав своє життя за те, що ми зараз проживаємо, і мої діти, і він навіть моїх дітей любив. Так слава, що він не міг знайти свою долю. Односельці говорять про загиблого, як про надійного хлопця. Однокласник старшого сина і друг мого меншого сина, який загинув. Всі знали, що на нього можна покластися і покластися так, що він ніколи не підведе. Мої сини з ним дружили. Він любив рибалку, любив життя, любив свою рідну землю. Прекрасна дитина, пишаюся ним, низький йому уклін. У Дмитра залишились мати та брат. Поховали солдата на Алеї Слави Хмельницькому. Світлана Поробок, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.